Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні 18 липня 2021 року. І ви на каналі Агрофарм бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні я знімаю моє 16 відео. От, і хочу вам розказати, як у нас росте, розвивається і родить перець хаски. Я про нього вже знімав відео. От, сьогодні буде це друге відео. Значить, трошки не вийшло раніше зняти, але ми вже, так як я їх казав, від висадки розсади повинно бути 50-55 днів. Ну, так пишуть в технічних умовах. З хороших новин це те, що дійсно навіть при тій погоді, яка була, в яку ми висаджували, от, навіть не очікував, але ми почали ми зібрали перший урожай на 54-й день після висадки розсади. Тобто 14 липня ми зібрали перших 80 кг. Ну, на ту кількість рослин, яка в них посаджена, це небагато. Але в принципі було непогано. От, а з поганих новин те, що, так як я і казав, що ми вперше висадили цей перець, ліквідність його дуже низька. Особливо, от як мені тільки що сказали, особливо на початку сезону перся. Тобто він дуже добре йде на початок осені, а зараз він дуже слабо йде. Тобто продати тих 80 кг, які ми зібрали, дуже, ну, якби важко. От, важко. Хоча ціна радує. Ціна... Оптова ціна на 14 липня, зараз трошки впала, а на 14 липня оптова ціна була 20 гривень. От такі от у нас справи. Зараз я покажу, ось як він зав'язує. Ось, дивіться. Бачите, у нас вже такі екземплярчики ростуть, парсі ніякої немає. От, ось дивіться, ось так. Ось. От такі в нас. Ось. Хочу нагадати, у нас було висаджено десь 5,5 тисяч штук розсади. Зараз ціна, звісно, трошки підупала. От. Оптесть в районі 15 гривень. Але працюємо далі. Що буде, те буде. Ось. Гарного вечора вам. До нових зустрічей. До побачення.